Добрий день, bonjour. Добрий день. Отже, розкажіть про ось таку гарну нагоду. Так, тепер я так розумію, в нас в Україні можна буде краще, легше вивчити французьку мову завдяки ось із такою подією, що все-таки ці роки оголошені роками французької мови. Où on a pris cette initiative de... Bien sûr. Alors, en fait, l'année de la langue française, ça a été lancé conjointement par le ministère des Affaires étrangères et le ministère de la Culture et de l'Éducation. Цей рік французької мови був проголошений міністром освіти і науки України пані Гриневич, а також міністром закордонних справ паном Клімкіним. Pourquoi? Parce que, eh bien, ça va être déjà dans toute l'Ukraine. Et pourquoi ils ont choisi le français cette année? Parce qu'ils ont pensé que c'était une plus-value pour le pays, non seulement pour la culture, pour l'éducation, pour les voyages étudiants à l'étranger, mais aussi c'est une langue des affaires. Чому саме рік французької мови? Тому що французька мова є мовою не лише освіти, культури, а також мовою бізнесу. Тобто у нас в Україні зараз активно розвивається бізнес французький, так, з українським є така співпраця? Oui. Oui, bien sûr, parce que c'est très bien que des étudiants apprennent le français pour aller étudier, que ce soit en Belgique, au Canada, en Suisse, parce que l'année de la langue française, ça concerne tous les pays francophones. Так, звичайно, це дуже добре, що студенти вивчають французьку мову і мають можливість навчатися в Бельгії, Канаді, Франції, франкомовних країнах. Mais là où il y a une plus-value, et on le constate à l'Alliance française de Lviv, c'est que de plus en plus d'investisseurs français souhaitent recruter des Ukrainiens qui parlent français. Але все більше і більше інвесторів французів, які пропонують роботу українцям, які говорять французькою. Et ça, c'est une plus-value. І це дуже важливо. Отже, в нас, я так розумію, у Львові буде відбуватись багато різних заходів, оскільки в нас у місті є Альянс Францез, організація, не кожному місту пощастило її мати, наскільки я знаю. Тому чи ви вже продумували, що будете робити? Oui, il y a beaucoup d'événements. Donc, qui vont concerner, je l'ai dit, tous les pays francophones, la Suisse, la Belgique, le Canada, bien sûr la France. À Lviv, il y a la chance d'avoir une alliance française. Справді, у Львові ми маємо шанс мати французький альянс, qui va travailler avec les universités, mais aussi les écoles où on apprend le français, avec beaucoup de projets. який співпрацюватиме з університетами, а також із школами, де вивчається французька мова, і будемо мати багато спільних проєктів. Par exemple, il y a un projet là qui va se faire, c'est de l'Alliance française est à la rue Onienka, donc c'est au centre-ville, mais le projet, ça va être de décentraliser des petites antennes d'alliance pour aller dans les quartiers, plus près des écoles, notamment l'école 15. Один з наших проєктів – це децентралізація французького альянсу, який знаходиться, звичайно, на Огієнка 18А, але зараз ми хочемо запропонувати учням шкіл відвідувати заняття французької мови від французького альянсу ближче до їхнього місця проживання, а саме, наприклад, на вулиці Патона, де ми пропонуємо курси вивчення французької мови. Там теж такий як офіс буде, туди можна приходити. Так. C'est-à-dire qu'on va avoir le lieu. C'est ça, c'est ça. Avec des concerts, avec des petits spectacles. Et l'Alliance française donc, va aider, en lien aussi avec donc, les ambassades, le gouvernement ukrainien qui a lancé, toutes ces actions-là. І, звичайно, французький альянс спільно з посольством буде допомагати в подальшому впроваджувати ці проекти. Я так розумію, напевно, ті школи, які вже мали вивчення французької, в них, в принципі, так дуже нічого не зміниться. А як з тими школами, які не мали ось таких спеціалізованих уроків? Чи плануєте там якось популяризувати теж вивчення? Alors, c'est très bien parce que l'année de la langue française, ça ne concerne pas uniquement les écoles, les universités où on apprend déjà le français, mais ça concerne aussi tous ceux qui ne parlent pas le français, pour faire découvrir et pour promouvoir ces opportunités liées à la langue française.
Власне, це дуже важливо, тому що рік французької мови стосується не лише тих шкіл і осіб, які спілкуються французькою мовою, а також і цей рік спрямований на те, щоб відкрити для тих, хто не спілкується французькою мовою наразі і не вивчав її, французьку мову та культуру. Par exemple, j'en parle, le 26 et 27 septembre prochain aura lieu à l'Alliance française les portes ouvertes, ce qui pourra permettre aux personnes eh bien, de découvrir tout ce que le français propose avec comme invités des recruteurs aussi français qui viendront apprendre comment rédiger une lettre de motivation, un CV, etc. А саме Французький альянс пропонує відвідати День відкритих дверей, який відбудеться 26 та 27 вересня на вулиці Огієнка, 18А, де кожен охочий зможе відкрити для себе можливості французької мови, вивчення. Наприклад, можна буде навчитися писати мотиваційний лист для того, щоб потім знайти роботу. Ну, насправді, розкажіть трішечки ще й про освіту у Франції, тоді наскільки важливо їхати, здобувати її там, чим вона є особливою? Oui, l'éducation en France est très importante parce qu'elle est aussi ouverte sur le plurilinguisme et sur les échanges avec tous les autres pays, bien sûr, d'Europe, mais du monde. Так, звичайно, освіта Франції є відкритою не лише для країн Європи, але й для країн всього світу. І це дуже важливо, що ми маємо таку можливість. Et on essaye de aussi ouvrir, moi avec les relations que j'ai, des étudiants des universités françaises pour les faire aussi venir en Ukraine, et notamment à Lviv. І це також важливо, тому що ми можемо запропонувати студентам французьким приїхати до Львова сюди. Такий іде обмін студентами. А є такі спеціальні програми, так, які дозволяють нашим українцям туди приїжджати? Tout à fait, tout à fait. Il y a le programme Erasmus, notamment, qui se fait avec l'Université Polytechnique, avec laquelle nous sommes partenaires, et qui permet ces échanges-là, à la fois de professeurs et aussi d'étudiants chercheurs, français et ukrainiens. Так, існує така програма Erasmus, яка дозволяє студентам політехнічного університету, а також викладачам їхати у Францію і їхнім студентам та викладачам приїжджати сюди по обміну. А що потрібно від наших учнів, дітей? Тобто вони повинні знати французьку досконало, так, щоб поїхати туди? Alors, bien, déjà, se renseigner sur les programmes existants. Donc là, il y en a un à Polytechnique. Et puis, nous aussi, à l'Alliance française, il y a ce qu'on appelle Campus France, qui peut aider. C'est une permanence où on reçoit les étudiants qui veulent partir étudier en France. Et donc, d'ailleurs, qui sera là aussi pendant les journées portes ouvertes. У Французькому альянсі існує така програма як «Кампюс», яка допоможе зорієнтувати наших студентів, учнів для того, щоб зрозуміти, куди краще їхати і що для цього потрібно. І, власне, ця програма буде представлена під час Дня відкритих дверей. Загалом, якщо говорити про вивчення французької, наскільки це складно? За скільки часу ви бачите по своїх учнях, що вже є перші такі результати? Чи не варто боятися нашим глядачам розпочинати навіть в дорослому віці? Écoutez, moi, apprendre une langue, c'est aussi une découverte. Moi, c'est ce que j'ai fait quand je commence à apprendre l'ukrainien. Et je dirais que c'est pas difficile quand on a la motivation. Voilà. Et par exemple, le français, on est un peu étonné au début, mais après, ça va très facilement. En un an, par exemple, nous, on voit nos étudiants en un an qui commencent à acquérir un niveau quand même. Très bien. Пан Ніколя говорить, що якщо є мотивація, то нічого не є складно. Коли він починав вивчати українську мову, він, власне, цим і керувався. І що стосується французької, то ми бачимо вже за рік у наших студентів хороші результати. Я вивчаю українську мову. О, як гарно. Але зараз готові розмовляти французькою. Ну, ви, до речі, коли слухаєте, як ви говорите французькою, то це теж така гарна мотивація почати її вчити. Вона так звучить, наче якийсь вірш, поема. Mais la langue ukrainienne est aussi a une très très belle musique.
Moi, j'ai beaucoup de plaisir à l'écouter, à l'apprendre. Українська мова також є дуже мелодійною і приносить багато задоволення, коли ми її слухаємо. Et en parlant de musique, nous allons faire venir, à l'occasion donc du lancement de cette année de la langue française, des portes ouvertes de l'Alliance française, un chanteur français qui est un contre-ténor et qui va venir le 26 septembre à la Philharmonie pour chanter à la fois le baroque et le jazz. І маємо таку чудову нагоду запросити всіх на концерт, який відбудеться 26 вересня у філармонії. Запрошений гість, який буде грати цей концерт, це француз, контртенор, дуже відомий. І, власне, всіх запрошуємо. Тобто, в принципі, це не буде лише вивчення французької десь в навчальних закладах. Ще будуть в рамках цього року події, які пов'язані із мистецтвом, із, можливо, кінопоказами. Oui, la culture est intimement liée à l'apprentissage de la langue. On apprend le français, mais aussi pour découvrir des films, pour découvrir une histoire, pour découvrir la littérature. Et bien sûr aussi, on en a parlé, pour trouver un emploi aussi, pour développer du business, enfin des affaires. Так, французька мова і вивчення взагалі іноземної мови тісно пов'язано з вивченням культури, але і власне, що не лише культури, а тут ми говоримо ще також про мову бізнесу, яка є дуже важливою.